Вітаємо з України. Наразі новини. Для вас працює Валерія Майна і вся команда відкритого. Про головні події вихідних та понеділка – далі. Знову усю ніч гатили по мирних жителях та цивільній інфраструктурі з градів, ураганів та ствольної артилерії. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольський район Дніпропетровщини, повідомили в обласній військовій адміністрації. Найчастіше під ворожим вогнем – Нікополь, Марганецька та Червоногригорівська громади. Рашисти руйнують багатоповерхівки і приватні будинки, трощать сонячні панелі, транспорт, дитсадки, газогони та електромережі. На вихідних від обстрілів рашистів постраждали четверо літніх мешканців Нікополя. Подружжя рятували. Рятувальники дістали з палаючої квартири. Медики надали їм допомогу. Двох інших поранених змінно-вибуховими травмами ушпиталили. Наразі у лікарні залишається 86-річна жінка. За вихідні росіяни випустили по Нікопольщині понад 7 десятків снарядів і пошкодили майже 4 десятки житлових будинків. Тривожно було в районі і в ніч на понеділок 12 грудня. Під обстріли потрапили Нікопольські та Марганецькі громади, по яких агресор поцілив з важкої артилерії, градів та ураганів, випустивши загалом 30 снарядів. Минулося без загиблих та постраждалих. Нині рятувальники обстежують території та уточнюють деталі обстрілів. Війна змусила мільйони українців полишити домівки та шукати іншої долі деінде. Невеличке місто в Павлоградському районі стало справжнім осередком підтримки таких людей. У Тернівці переселенець кожен сьомий. Здебільшого це люди з Луганської та Донецької областей. Мешканці та місцева влада допомагають тимчасовим гостям знайти роботу, оформити виплати та навіть влаштовують арт-терапії для дітей. Все, аби адаптувати до нового життя. Деталі у наших журналістів. У мене зараз асоціація на малюнках – це українська. Мені подобаються ці кольори. Іллі 8 років. Він знає, що таке війна. Одного дня ворожий снаряд впав у кількох метрах від хлопця. Ці малюнки, вірить юний українець, допоможуть перемогти ворога. Був взрив і ударною хвилею дитину відкинуло, тому що вони були на дворі, перебирали вугілля, світла не було, потрібно було чимось топити. Ілюша лякався, дуже сильно лякався, ми дуже довго приходили в себе, він відволікається. Він не вспоминає вже, дуже багато не вспоминає. Він і вдома робить поробки і приносить сюди, передає військовим. І спішить з такими оченятами, біжить, мама, а буде хто, кому передати? Малює для захисників Ілля в молодіжному центрі Тернівки. У новому місті хлопець вже 8 місяців. За цей час жодного разу не пропустив заняття. Зараз 15% жителів Тернівки – переселенці. Всіх стараються працевлаштувати та адаптувати до нового життя. Ми з березня по листопад на території нашого міста привезли майже 200 тонн благодійної допомоги. Це і продукти харчування, в основному це і ліки, це і одяг, це і предмети гігієни. Цей складний час наша єдність – це не лише риси українського народу, а й символ нашого патріотизму і нашого бажання до перемоги. Вікторія вже вдруге втрачає свою домівку через війну. Спочатку у 2014-му у Мар'їнці, нині у Вугледарі. 24 лютого ворог вперше вдарив по місту, але того дня жінка працювала. Треба було видавати пенсію. Ми 5 днів сиділи в підвалі, потім виїхали. Люди доброзичливі, терцентри допомагають, гуманітарна допомога була. Це ціле літо і весна була кожного. В місяці по 2 рази в місяць ми отримували продуктові набори. Гігієну, ну, вдома на все ж краще. Вікторія разом із сім'єю призвичаюється до життя на чужині. Вдячна тернівчанам за підтримку. І вірить у перемогу і сподівається якнайскоріше повернутися додому. Лада Донець, Олексій Кікочов, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Повертають знов у стрій. У Дніпрі відновлюють дві школи Лівобережжя. Навчальні заклади постраждали під час російського ракетного удару в листопаді. Вибухова хвиля пошкодила з півсотні вікон у кожній зі шкіл. Більшість розбиті вщент. Найбільше постраждали старі вікна. Зачепило кабінети, шкільні лабораторії, спортзали. Всі пошкоджені вікна спочатку затягнули плівкою, частину шибок уже замінили. Повністю закінчити ремонт в одній зі шкіл планують у січні-лютому, у другій планують впоратися до нового року. Під час ракетної атаки ніхто не постраждав. Учителі й технічний персонал перебували в укриттях, а учні вже кілька місяців навчаються дистанційно.
Ось ці вікна, які відчинялися, вони лишилися у своїх пластикових рамах, збережене скло, але вікно було просто видавлене і лежало всередині навчального кабінету. А друга частина вікон виглядає ось так, тобто тут розбиті склопакети в цілих рамах. Найбільше постраждали дві спортивні зали, тому що там вікна були доволі об'ємні, і вони були всі старі, тобто жодного нового вікна. Ну і на сьогоднішній день повністю спортивна зала одна вже замінена, і на черзі інша на першому поверсі. Я сподіваюся, що ми встигнемо до закінчення календарного року це зробити. «Укренерго» попередило про дефіцит електроенергії до кінця зими. Його не вдасться покрити навіть у разі імпорту енергоресурсу, наголосив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, наразі триває поступове відновлення генеруючих потужностей в енергосистемі, електростанції поволі відновлюють роботу. Як наслідок, обсяг доступної генерації збільшується, дефіцит зменшується. Починаючи з 10 жовтня, Росія регулярно з інтервалом 1-2 тижні завдає ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України. Остання, восьма атака відбулася 5 грудня. Як зазначив прем'єр Денис Шмигаль, в Україні пошкоджені всі теплові та гідроелектростанції. Крім того, різною мірою понівечені 40% об'єктів високовольтної мережі. Коли дефіцит занадто великий, як, наприклад, після там системної аварії чи після ракетної атаки, то часто буває так, що ліміти, які доводяться до областей, в них області не вкладаються, не можуть вкластися. І тоді оператор енергосистеми, тобто «Укренерго», змушений доводити графіки додаткових відключень, тому що в енергосистемі фізично є якийсь обсяг генерації, більше його немає фізично, і систему все одно треба балансувати. Ліки проти небезпечної хвороби. Для хворих з діагнозом спінальна м'язова атрофія держава вперше закупить препарат Риздиплам. Про це повідомляють у МОЗ. Зокрема, йдеться про хворих з СМА першого типу, а також новонароджених. Вони отримуватимуть ліки безкоштовно у 2023 році. Риздиплам – дороговартісний препарат, який допомагає рятувати життя дітей з СМА. Це єдиний у світі лікарський засіб, який пацієнти з таким діагнозом можуть приймати вдома самостійно. СМА – рідкісна нервова м'язова хвороба, яка призводить до атрофії кінцівок та смерті. У липні 2022 року Україна вперше централізовано закупила препарат проти СМА у 13 лікарень по всій країні. Вартість одного флакона – понад 100 тисяч доларів. У Дніпрі попри війну у 5 амбулаторіях закінчили реконструкцію. Серед них і один з медичних центрів на правому березі міста. Він обслуговує майже 75 тисяч мешканців. Коштом міста тут відремонтували два поверхи, у тому числі і кабінети лікарів. Медзаклад був пошкоджений у результаті ракетних обстрілів Росії. Та нині тут все відновили. Пацієнти кажуть, центр змінився кардинально. Все змінили. Весь інтер'єр. І перший, і другий етаж, і мебель поміняна, туалети чисті, акуратні. Взагалі візять чистота і порядок. Це якби важливо, коли ти приходиш, кабінет відремонтований, все новеньке, все дуже красиво, акуратно. Мені дуже подобається, дуже комфортно працювати в таких умовах. Я вважаю, що це такий дуже потужний результат цього року, коли ми фактично, ще раз хочу підкреслити, не дивлячись на стан війни, змогли відремонтувати або закінчити реконструкцію 5 амбулаторій в Дніпрі. І ми далі будемо працювати в цьому напрямку, бо це дуже-дуже потрібно людям, нашим захисникам, і надалі міськвлада буде всі свої зусилля покладати на те, щоб ми розвивали сферу нашої медицини, нашої охорони здоров'я. Вифлеємський вогонь миру вже в Україні. Словацькі скаути передали його українським пластунам на кордоні. Далі вогонь повезли Україною. 11 грудня він дістався Михайлівського Золотоверхового собору в Києві. Звідти вогонь миру з залізницею доставлять в усі області. У кожному регіоні його перехоплять місцеві пластуни і поширюватимуть у громадах, передаватимуть у лікарні, сиротинці, школи. До Дніпра жар прибуде 13 грудня. Вифлеємський вогонь миру – щорічна міжнародна скаутська ініціатива.
ініціатива напередодні Різдва. Основна церемонія передачі полум'я відбувається в Австрії, куди його привозять з Вифлеєму. У Відні всі скаути від цього вогню запалюють свої свічки та літаками розвозять у свої країни. Основна мета – поширити вогонь з місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Вогонь є символом доброї справи і підтримки. Цьогоріч він, як ніколи, актуальний для України. На цьому в мене все. Нехай повсякчас палає вогонь ваших сердець. Більше новин на нашому сайті, сюжети на YouTube. Ставте файники та активно поширюйте новини відкритого. Разом крокуємо до перемоги. Ми – мужня країна, Україна!